Віктор Олефір, вже колишній голова Перечинської райдержадміністрації, того злощасного вечора наробив біди двом родинам і, що немало важливо, і самому собі. Сівши п'яним за кермо, майже в центрі міста збив двох жінок, які проходили в цей час поблизу. Експертиза показала, що водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. Зразу було відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України, але оскільки і друга з потерпілих також померла, то десь сьогодні впродовж дня очікується перекваліфікація на частину третю. За попередньою кваліфікацією вже цьому чоловікові повідомлено про підозру. Його одразу взяли під варту. По приїзді правоохоронців водій відмовився проходити експертизу на наявність алкоголю в крові. Утім, факт нетверезості керманича таки встановили. Віктор Олефір був доправлений до Закарпатського обласного клінічного наркодиспансеру, де вкотре відмовився надати біологічний матеріал. Медики наголошують, вони не мають повноважень примусового забору крові чи сечі, але є протокол, згідно з яким можуть винести заключення. Відмовився дихати в прилад і відмовився здавати біологічне середовище для дослідження, але по сукупності клінічних ознак було встановлено заключення, стан сп'яніння внаслідок вживання алкоголю. Є 25 пунктів в протоколі, і лікар оглядає відповідно до алгоритму проведення оглядів і описує всі клінічні ознаки, які він виявив, починаючи від зовнішнього вигляду, поведінки, координаційних проб, іншої симптоматики, запаху алкоголю з ротової порожнини і по сукупності ознак виставляється заключення. Відео з камер спостережень вже вивчають правоохоронці, відтак до уваги його візьме й суд, який розглядатиме справу. За словами Івана Погоріляка, Перечинського міського голови, де й сталася трагедія, він був одним із перших, хто побачив кадри з камер відеоспостереження. Каже, саме завдяки їм вдалося встановити реальну картину ДТП. На відео видно самий факт, коли машина з'їжджає в правий бік, б'ється у мусорний бак, відбивається і летить у сторону, де ці дві жінки, але жінки якраз зайшли щось там таке листя, світло, що самого, як збив жінок, не видно, але він, видно, як за пару секунд жінки йдуть і машина туди влітає. Відео з камер спостереження переглянули і наші колеги з програми «Джедаї». Оцінивши маневри водія і траєкторію руху автомобіля, кореспондент Максим Хотіленко вважає, що керманич намагався зникнути з місця пригоди, але втекти йому завадили обставини, які зіграли проти нього. Три причини, чому саме так сталося. Перша причина – це завелика швидкість, стан алкогольного сп'яніння, сповільнені його всі дії. І третя – це ніч. Він намагався зрізати траєкторію і не помітив просто цього бордюра і відлетів саме у паркан і наїхав на жінок. Тому відреагувати в цій ситуації на такій швидкості шансів в нього було дуже мало. І в даному випадку для того, щоб виконати такий маневр, треба бути професійним водієм зі спеціально налаштованим автомобілем, переобладнаним для того, щоб можна було якось зреагувати і інакше проїхати саме цей небезпечний поворот. На переконання Івана Погоріляка, який, до слова, є водієм зі стажем, уникнути зіткнення можна було лише за однієї умови, якщо б він просто не сів за кермо. Більше того, потужний автомобіль в руках п'яного керманича, як бомба сповільненої дії, рано чи пізно вибухне і накоїть біди. Водій, я можу сказати, що швидкість, скоріше всього, була велика, хоч відстань для розгону була мала. На відеокамерах видно, як він перед аварією зупинився метрів за 60-70 і з кимось сварився. І звідти стартанув, але те, що джип широкий, дуже велика масивна машина, це, скоріше всього, і завдало таких наслідків. Якщо б, можливо, якась була менша машина, можливо, таких наслідків не було. Чутки, що поширюються інтернетом, спростовують у Головному управлінні Національної поліції у Закарпатській області. Мовляв, до наїзду на жінок у Перечині поліція відпустила п'яного водія, який здійснив ще одну ДТП у селі Ворочево. Службова перевірка по матеріалах зібраних, вона вже закінчена. Єдине, що вона тепер буде, все правильно юридично оформлено, тобто, щоб воно відповідало чинному законодавству. Але абсолютно всі матеріали, які стосувалися цієї справи, на даний момент є зібрані. І висновок один – поліція не зустрічалася із чоловіком, який підозрюється у наїзді на двох жінок того вечора. За півроку в Україні трапилося майже 67 тисяч дорожньо-транспортних пригод, у яких загинули понад 1200 осіб, і майже 13 тисяч отримали травми. Не завжди винуватці аварій визнають свою провину, відтак камери спостереження в населених пунктах сьогодні наче чарівна паличка для правоохоронців, адже вони дають
дають змогу встановити істину. Лише в Перечині за понад 2 роки встановили 26 камер відео, з яких опрацьовується і надсилається у загальну систему. Доступ до них може отримати будь-хто бажаючий. Поліція тим паче має право на вилучення відео.